Як зробити так, щоб гроші текли рікою? Вчасно ремонтуйте крани і якомога частіше прибирайте в будинку. Разом із водою, яка постійно капає з кранів, з дому можуть витікати гроші. А брудні закутки квартири просто відлякують сприятливу енергію. Пам'ятайте, що злидні завжди вибирають у помічники бруд і хаос. Якщо несподівано отримали чималу суму, віддайте частину на благодійність. В ідеалі це має бути 10%, але віддайте бодай скільки не шкода. Це приверне до вас ще більшу вдачу. Подавайте милостиню нужденним. Можете при цьому казати: «Ніколи не збідніє рука, що дає». Посадіть вдома грошове дерево. За рослинами треба доглядати, щоб вони завжди були политі і здорові. Тоді й у вас із фінансами все буде гаразд. Завжди викидайте з дому зламані речі, мотлох і старий непотрібний одяг. Так ви звільняєте місце для усього нового. Прикрасьте будинок грошовими символами, наприклад, жабою з монетою у роті. Цей символ достатньо відомий не тільки у Китаї. У давнину слов'яни вважали саме жабу покровителькою і берегиною сімейного вогнища матеріальних благ. Необхідно носити в гаманці велику грошову купюру – в доларах, гривнях чи євро. Витрачати або розмінювати купюру не можна, вона повинна бути постійно з вами, щоб притягувати гроші у ваш гаманець.